15 грудня Балта приймала представників Департаменту розвитку інфраструктури та житлово-комунального господарства Одеської обласної державної адміністрації, голів районних державних адміністрацій Північного Куща Одещини, представників ДСНС, МЧС, поліції Одеської області, представників служби автомобільних доріг 8 північних районів та представників підприємства «Березівка Агрошляхбуд», що виграло тендер з обслуговування доріг та підготовки їх до зими. В ході зустрічі вияснилось, що «Березівка Агрошляхбуд» власної техніки має всього 6 одиниць, і до обслуговування доріг підприємство планує залучати техніку, що знаходиться в автодорах районів. На превеликий жаль, техніка майже у всіх підприємствах автодору недоукомплектована запчастинами та водіями. До того ж, для забезпечення безпечного руху на дорогах є велика проблема з таким необхідним і, здавалося б, простим елементом, як пісок. На півночі Одещини немає жодного офіційно легально працюючого кар'єру. Офіційно десь взяти пісок ми не можемо. Нету діючих кар'єрів і тому подобне. У нас була неприємна ситуація в Котовську, коли було отримано розрішення на заготовку піска, через два дні прийшли правоохоронні органи і все арештували. Ми просто вынуждены, мы понимаем, что мы обязаны войти в зиму и нормально зиму провести. Мы просто вынуждены теперь вместо песка закупать отсев, но если мы песок по прошлому году, когда мы сдавали формы, там была нулевая цена, то есть песок 0 копеек, мы только считали перевозку, то отсев будет на сегодняшний день стоить дороже, то есть мы его должны закупить и посыпать. Ситуация с песком никогда не решалась. Из года в год любая власть, которая была на местах, она брала на себя ответственность, а потом и ждала того дня, когда к ним придет прокурор или не придет прокурор. Это очень серьезная проблема. У нас нету, действительно правильно сказано, у нас нету ни одного, нет, в Кодыме есть, и то полулегальный, но более-менее легальный этот карьер есть. У нас во всем Северном Кусте нету практически ни одного легального этого карьера. Виграє фірма. Безумовно, вона виграла, очевидно, тому що запропонувала дешевше. Вона наперед розуміє, що вона не може взяти пісок. Вона наперед розуміє, що нема де його взяти. Завдяки цьому вона виграла тендер. Вона не може, вона зараз більше, то вона не виконує умови тендеру і перекладає на нас. Скажіть, будь ласка, вона демпінгує? Тобто хтось підняв ціну, наприклад, можливо, вищу, правильно поставив, і він її програв, а міг би забезпечити. А хтось свідомо занизив ціну, розуміючи наперед, що він його не виконає, бо він знає, що немає кар'єрів. За це що передбачено? Які штрафні санкції можна покласти на Березівка Шляхбуд? Я попросив просто, якщо є така можливість вирішити питання, щоб ми могли в районах задати. Якщо немає такої можливості, я говорю, ми будемо просто закупати. А ціл, закупати, у нас є кошти. Просто есть в службе автомобильных дорог отдел ценообразования. И посыпочный материал, если мы посчитаем, они могут нам просто не пропустить его цену, а не то, что мы давали больше или меньше, или кого-то мы демпингуем с ваших слов. За невыполнение что предбачено? У нас есть юрист, у нас есть тендерный отдел, который вам ответит. Мы сейчас ищем выход для частной фирмы. Давайте мы представим строительную компанию, которая выиграла тендер на ремонт этого здания. И завтра он приходит и говорит: ребята, цемент подорожал, кирпич подорожал, дайте мне материалы, я вам сделаю. Лучше сейчас равнозначно, зачем, к чему и почему. Есть задача, есть освоенные деньги, давайте делать. Не можете делать, правильно сказано, давайте тогда думать, как выходить в другую фирму, которая за реальные деньги будет делать реальные задачи. Если тендер выигран, человек должен сделать это, давайте его сделаем. Как, говорите. Я хочу услышать службу дорог, два слова, то, что вы сказали, тендер. Ви відповідаєте за кількість і качество, да? Я повинен у п'ятницю, щоб ви розуміли, да? Всій нашій делегації доповісти пану губернатору і голові обласної ради про те, що ми заїхали в район, завели техніку, то, що скаже Ніколаївка і Саврань, що ми завели, вона виїхала. Мало того, є пропозиція поставити техніку там, де вона повинна вже обслуговувати. Вона виїхала, там ми робимо якісь, ми поставимо по лінії ДСНС, поставимо лагеря обогріву, там палатки, ми щось таке зробимо. Голови райрад, пан Обругурбанський сказав, що будемо просити, щоб кормили цих людей 5, 7, 10 днів. Ми розуміємо, що з 28-го по перше буде проблема. Я був впевнений в тому, що ми будемо спілкувати не про те, що вона не їде, а де ми її поставимо, де поставимо пункти обогріву, як її ми будемо цю техніку, ну і людей там зберегти, щоб вони почали працювати. А сьогодні питання, що нема нічого, і що ж ми прийшли, що робити зараз? Коли вони отримають всі
с Александром, когда получишь, что вся техника, все паленомастильные материалы, это суміш, что они на месте есть готовы, потому что это сделать. Когда побачит голова администрации, что он завел трактор, и он хоть выехал. Вот мне непонятно, понимаете, мне вот эта вот мутная схема, когда есть техника облавтодора, передается вам для того, чтобы вы выиграли тендер в аренду или там в субаренду в какую-то. По факту этой техникой не занимается ни облавтодор, ни вы, людей на технику нет, некоторая техника распиливалась в этом году, и это все знают. Я так понимаю, что суть нашего совещания сегодня, что мы не справляемся со своей работой, и вы хотите в каждом районе сделать отдельную структуру, которая будет этим заниматься. Я вам могу сказать, что 1 числа договор заканчивается. 1 января договор юридически он заканчивается. Если так стоит вопрос, давайте мы до 1 января расчистим. 28-го упадет снег, да, мы до 1-го расчищаем, разворачиваем технику и уезжаем. На превеликий жаль, на всі запитання, поставлені представниками Департаменту розвитку інфраструктури та житлово-комунального господарства Одеської області, не те, що чітких, а й будь-яких конкретних відповідей на засіданні отримано не було. Тож тимчасово виконуючий обов'язків директору департаменту Тетяні Марченко доведеться доповідати голові обласної державної адміністрації та голові обласної ради про виконання даного ними доручення щодо перевірки стану готовності доріг до зими наступне. Сьогодні служба автомобільних доріг, яка обслуговує всі дороги по Одеській області, проводила тендери, які виграли всі підрядні організації на обслуговування і забезпечення технікою, посипочним матеріалом і паливом райони, які вони сьогодні обслуговують. Ми сьогодні приїхали до Балти і зібралися по Березівка шлях Бут, яка виграла тендер на обслуговування 8 районів та М-13. Сьогодні ми з'ясували те, що техніки у Березівці агрошлях Бут особисто лише 6 одиниць техніки. І у Березівці шлях Бут сьогодні укладений договір з субпідрядом з державним підприємством Одеса облавтодор, у якої є техніка на місцях в районах. Але техніка, по інформації глав адміністрації, які сьогодні виступали, техніка сьогодні не в повному, так сказати, робочому стані. Тому що в Котовському районі є проблеми з технікою, немає посипочного матеріалу, також в Ананівському районі немає. Тобто ми сьогодні з 8 районів зробили висновок, що все готово лише на бумазі. 80% готовності. Це можна сказати, що нічого. Тому що якщо випаде сніг 28-29, як ми сьогодні бачимо по прогнозам погоди, що 28 числа будуть осадки, то Березівка агрошляхбу не впорається власними силами в повному об'ємі. Тому ми будемо доповідати у п'ятницю голові облдержадміністрації, голові обласної ради, що тендера сьогодні виграні, але не зовсім те, що написано на бумазі. Ми сьогодні будемо розглядати питання і будемо доповідати про те, що сьогодні потрібно виділити кошти з обласного бюджету на облаштування і забезпечення того, що повинно сьогодні забезпечувати було підприємство, яке виграло тендер. Далі хай займаються правоохоронні органи ними. Тож, який вихід із ситуації, що склалась на сьогоднішній день? Адже зима вже традиційно може наступити без попередження. Чи зможе допомогти вирішити поставлену задачу служба автомобільних доріг Одещини? Сьогодні є служба автомобільних доріг в Одеській області, у якої сьогодні на місцях немає підпорядкованих їм дочірніх або комунальних підприємств. На місцях раніше були комунальні підприємства облавтодори, які підпорядковувалися у Одеській області ДП «Одеський облавтодор». Сьогодні вони в стадії реорганізації і сьогодні на місцях те, що там поставалися люди, практично вони не працюють на 50-60%. Нами було запропоновано пакет реформ, де було прописано за підписом голови облдержадміністрації, було направлено листа до прем'єр-міністра та президента щодо відновлення на місцях ДП «Одеський облавтодор».
автодорів, щоб сьогодні глава райадміністрації міг сам планувати, що йому потрібно зробити по ремонту дороги, по обслуговуванню її, по забезпеченню її до зими. Тому що глави сьогодні райадміністрації, вони не мають сьогодні ніяких можливостей цим всім управляти. Чи не краще було б виділені Березівка, Агрошлях, Бут кошти для підготовки доріг до зими спрямувати в райони? Ми готувалися до цього. 30 тисяч ми виділили як страховий на випадок ситуації, скажімо, непередбачено, зокрема, ожеледі або непередбачено снігу. Нам не доводилось його застосовувати, але ми до цього готові. У нас на це є можливості завдяки депутатам районної ради, завдяки розумінню наших спеціалістів. Сьогодні мені сказали, що в нас 12 одиниць техніки є готово. Я сам персонально її не перевіряв, але я її перевірю. Ми бачимо, що нам потрібно підсипатись ще додатково, скажімо, ці конуси так звані, які стоять на підйомах, щоб можна було в випадку якоїсь ожеледі підсипати піском. Но з другої сторони, ми бачимо, що виникли несподівані проблеми. Фірма-підрядник, яка зобов'язана забезпечити все це, вона десь не готова, бо каже, що немає де взяти цей пісок. В принципі, якщо розібратися, органи влади, вони не повинні взагалі цим, скажімо собі, голову забивати, бо в благих цілях свій час передали для комерційних структур через тендер обслуговування цих доріг. Но ми бачимо, що фактично доводиться цим займатися, оскільки в результаті ми будемо винні і, в принципі, десь і справедливо, оскільки влада несе відповідальність за все, що відбувається в районі. Сьогодні була нас кущова нарада, Балту вибрали як місце, де можна провести цю нараду. Ми бачимо, що невдоволення багато є. Будемо працювати над тим, щоб зиму відбути максимально комфортно і непомітно для автолюбителів, для нашої економіки, для транспорту.